ніби весна. Але земля навкруг снігами вкрита. На сцені Хмельницького міського будинку культури Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр. Співає соліст Павло Дасюк. На кожен концерт намагаємось підготувати нові твори, нові композиції, для того, щоб нашим слухачам було цікаво. Буде один двір мозгового, на щастя, на долю. Це твір, буквально, який ми нещодавно взяли в свій репертуар. Артист каже, у концертній програмі, яку готують на підтримку ЗСУ, заплановані і нові номери. Представлять пісні як весняні, так і патріотичні, розповідає ще одна виконавиця, солістка оркестру Марина Українець. Ці пісні – це будуть і веселі, весняні пісні, і класична музика – це Миколи Мозгового, нашого земляка, моя найулюбленіша пісня «Грай, музико, моя». Саме ці пісні відгукуються глибоко у серці кожної людини, тому що це про життя. Весняні пісні більше дають нам надії, якогось тепла, що нарешті вже ми зможемо жити так, як ми колись жили. Ну, а патріотичні пісні дадуть людям піднесення духу і впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо. Марина Українець каже, це не перша акція, котру проводить оркестр. Такі акції проводяться не за останній рік. Всі 9 років війни наш оркестр приймає участь і сам організовує благодійні концерти на підтримку чи то Збройних сил України чи хворих діток. Будуть в холі скриньки, хто буде мати бажання підтримати наші Збройні сили, може пожертвувати свої буде кошти. Благодійний концерт «Нескоро на весна» Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру на підтримку ЗСУ відбудеться 4 квітня о 18 годині в обласній Хмельницькій філармонії. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.